Сьогодні в програмі «Наші домашні улюбленці» дивіться. На прийомі у тварин або шосте чуття. Петтерапія. Що від неї слід очікувати? Та що слід чекати від африканських цихліт? Приємно повертатися після робочого дня, коли вдома зустрічає собака, радісно виляючи хвостом. А якщо раптом стало сумно, прийде пухнастий кіт і ляже поруч, буде мурчати та підлещуватися, зігрівати теплом свого тіла. Грайливість і безпосередність домашніх вихованців викликає посмішку і допомагає відволікатися від важких думок. Як з'ясувалося, кішки, собаки-хом'ячки і навіть ящірки – це не тільки няшки та пухнаста милота, але й справжнісінька швидка допомога для людини. Вони сотні років рятують нас від різних хвороб. Фактів лікувальних властивостей тварин виявилося так багато, що в 70-х роках минулого століття з'явилася самостійна гілка медицини – анімалотерапія – лікування за допомогою тварин. До речі, цей метод має різні назви – і анімалотерапія, і пет-терапія, і зоотерапія. Спочатку його почали застосовувати в психіатричних лікарнях Англії. З'ясувалося, що пацієнти, спілкуючись із тваринами, швидше виходили із важких станів. У ряді випадків вплив тварин важко пояснити з точки зору логіки. Але те, що брати наші менші допомагають людям, не викликає сумнівів. Если вы хотите помочь себе, познайте себя. И вот это проводим через призму о том, что мы не можем одиноко существовать в этом мире, о том, что наши ближние друзья – это собаки, это коты, это дельфины, это лошади, с помощью которых мы можем себя терапевтировать в таких заболеваниях, как расстройство, депрессии, особенно сейчас осень, нам уже это как раз очень своевременно. А ще тварини допомагають в лікуванні порушень при ДЦП, аутизмі, синдромі Дауна, епілепсії, неврозах, різних видах деменції. А також сприяють відновленню після травм та інсультів. Програма занять підбирається для кожного пацієнта індивідуально. Проводити таку терапію може тільки фахівець. Він розробляє програму для пацієнта з урахуванням його діагнозу, особливостей і цілей терапії, враховує протипоказання і працює із тваринами, які пройшли спеціальну підготовку. Найчастіше для лікування низки захворювань використовують допомогу собак, котів, коней, дельфінів. Рідше – змій, гризунів та птахів. Безперечне лідерство серед пухнастих терапевтів належить собакам. На їх частку психотерапії припадає близько 80%. Лікування за їх участі називається каністерапія. На даний момент каністерапія тільки розвивається у нас в Україні. Зараз ми пройшли обучаючий модуль підготовки тренерів. І з 2019 року це буде, наскільки я сподіваюся, широкомасштабна така програма по обученню желаючих іменно навикам. Це найпоширеніший і менш витратний в порівнянні з іншими напрямок анімалотерапії. При контакті з собакою під час гри або при спеціальних процедурах у пацієнтів знижується стрес, нормалізується артеріальний тиск, позитивно змінюються психологічні показники, знижується тривожність, підвищується адаптивність, усувається депресія, а у хворих на ДЦП поліпшується координація рухів. Собаки допомагають і в діагностиці захворювань, наприклад, виявляючи первинні стадії раку за запахом. Так само вони здатні попередити епілептичний напад. Крім того, є спостереження, що нюх собак допомагає відслідкувати рівень цукру в крові діабетиків. Тут, в общем-то, ефект в тому, що собаки довіряють більше, тому що знають, що собака, вона більш іскрення, вона відкрита, от вона що чувствує, то і проявляє. І, звісно, вона відкликається на їх желання, і це дуже розполагає людей. З різними клієнтами використовуються різні техніки, але ефект один – явне улучшення состояния здоров'я, психологічного настроєння, уверенность в себе. Каністерапія належить до групи мотиваційних реабілітаційних технологій, тобто до видів реабілітації, заснованих на позитивному психологічному настрої пацієнта, його бажанні домагатися відновлення. Але роль собаки-терапевта не зводиться тільки до розваги пацієнта.
Пес – це супутник людини ще з печерних часів. Напевно тому діти неосвідомлено тягнуться до цих тварин і заспокоюються в їх присутності, звичайно, якщо собака добре вихований та доброзичливий. Терапевтические собаки – это эмпатичные собаки, которые видят проблематику и которые делают как обратное отзеркаливание, обратные связи. И которые настолько эмпатичны к вашему принятию вас, они воспринимают таким, как вы есть. Это и служит именно вот этим лекарским процессам. Для терапії важливо, щоб собака був врівноваженим, стресостійким, навченим, здоровим, витривалим, неагресивним і терплячим до людей. Якщо ці всі якості поєднуються, тварину навчають близько року, потім він здає іспит, проходить сертифікацію, котра відбувається за жорсткими правилами. Є порода і є темперамент собаки. Однозначно, що терапевтичні собаки всі проходять екзамен, всі проходять тестування, і тільки після того, коли у них немає признаків агресії, які можуть навредити, допускається процес. До речі, тварина регулярно проходить переатестацію. Слід зазначити, що каністерапія – це не сеанс спілкування із собакою, а суто науковий метод, який має під собою велику теоретичну і практичну основу. Навчання з каністерапії проходять не тільки собаки, а й їхні господарі. Тому що головний принцип – не нашкодити, ще ніхто не скасовував. Та й не всі породи собак допускаються до каністерапії. Вибір породи залежить і від конкретних кураційно-реабілітаційних цілей. Найчастіше використовують собак їздових порід – лайок, хаски, маламутів, самоїдів. Дуже добре зарекомендували себе кокер-спанієлі. Вважається, що саме ці породи найбільш приязно ставляться до людей і швидко вчаться. Не занадто придатними для каністерапії виявилися пуделі та чихуахуа. Через свою уразливу нервову систему ці породи швидко втомлюються і відмовляються виконувати подальші команди. А ось собаки бійцівських порід у каністерапії поки заборонені. Так, звичайно ж, у наших улюбленців немає медичних дипломів. Відповідний атестат обов'язково є у кваліфікованого фахівця, який пліч-опліч працює з цим чотирилапим дивом. Собаки професійно використовуються для лікування і реабілітації людей зовсім недавно. Хоча відомо, що ці ескулапи були ще в стародавній Греції. Лікарі відзначали, що процес одужання відбувався швидше в тих лікувальних закладах, де був присутнім собака. Я зараз практикую останнє время каністерапію. Я була приємно удивлена на тому, що процеси відбуваються намного швидше, ніж це відбувається в психотерапевтичних техніках. Тому що, во-первых, чоловік відкривається швидше. Все, що стосується дітей, це відбувається взагалі дуже швидко, тому що при виді животного, знаєте, у нього таке одразу ж встановлення контакту, не потрібно тратити часу. І плюс к этому, когда собака може служити таким от фантомом проявлення проблематики, собаки розказують намного довірительніше, ніж розказують психотерапевти і психотерапевти. Окремим видом петтерапії є фелінотерапія, або, як її ще називають, кішкотерапія. Це комплекс методів профілактичного лікування певних захворювань людей за допомогою кішок. Помічено, що власники кішок ходять до лікарів майже у 5 разів рідше, ніж ті, у кого їх немає. Лікарем може працювати будь-який пухнастик, котрий відповідає декільком простим вимогам. Кішка має бути дорослою, здоровою, контактною, урівноваженою і доброзичливою до людини. В целом все коты – это борьба, в первую очередь, с сердечно-сосудистыми заболеваниями, это стрессы, неврозы, то есть неврологического, психического характера. Даже в клиниках в Канаде, в США, в домах престарелых, в психических, психиатрических лечебницах даже шизофрения, психозы используются, даже беспородные коты. И еще интересен тот факт, что в первую очередь кошки очень благотворно влияют на работу сердца мужчин. Наши мужчины, всем известный факт, украинские мужчины, то продолжительность жизни у них не такая высокая. Это связано с инсультами, инфарктами. А вот кошки, обычные кошки, даже беспородные, они увеличивают жизнь своего хозяина не на один год. Мы часто помечаем, как наша кішка, сідає поруч и начинает муркотіти. Та мало хто знає, що муркотіння кішки лікує.
Частота мурчания кошки от 16 до 44 Гц. Каким образом она взаимодействует? Эта частота влияет на весь организм человека и способствует повышению иммунитета и активизирует защитные функции организма. Соответственно, повышая иммунитет, мы можем бороться с разными вирусными заболеваниями, инфекционными и так далее. Кошка сама настраивается на эту частоту. Когда ей приятно, когда у нее хорошее настроение, она будет мурчать, если у нее хорошее настроение. Даже если у нее плохое настроение, благодаря этому мурчанию она сама себя лечит и, соответственно, хозяина. То есть кошка может и при хорошем настроении мурчать, и при плохом настроении мурчать. Очень много было случаев, когда с человеком что-то плохое происходило, даже, например, смерть близкого человека или какой-то стресс, то кошка приходит и будет лежать до того момента, пока хозяин не успокоится. Медики зробили ще одне дуже цікаве відкриття, пов'язане із муркотінням кішок. Під впливом звукових коливань котячої пісні значно збільшується щільність кісток і зрощення приломів прискорюється в рази. Тому було запропоновано використати кішок для профілактики і лікування захворювань, наприклад, остеопорозу у літніх людей. Кроме того, что кошка издает мурлыканье, еще очень важна температура тела кошки. Это 38-39 градусов. Она ложится на больное место, идет прогревание и снятие воспаления. А еще, когда мы гладим кошку, вырабатывается низкочастотный ток. И вот этот низкочастотный ток, он тоже очень благоприятно влияет на здоровье человека. Это уменьшает боль в суставах, то есть профилактика лечения болезней с суставами. И даже когда вот на ручках сидит, ты гладишь, и профилактика лечения гинекологических заболеваний. Даже так. Пухнасті лікарі також здатні відновити свідомість і рухливість кінцівок після інсультів і нещасних випадків. Причому, на відміну від собак, роблять це інтуїтивно, без спеціальних тренувань. Кішки, як припускають вчені, можуть читати почуття та стан людини, а лікувальну дію вони надають в основному впливом свого потужного біополя, яке покращує загальне самопочуття, сприяє нормальній роботі внутрішніх органів, позитивно впливає на рівень обміну речовин. У кожної тварини є свій профіль. Сибірські та ангорські кішки – хороші невропатологи, російські блакитні та плюшеві британці – кардіологи. Короткошерсті та голі коти, сіамські сфінкси, допомагають при захворюваннях шлунково-кишкового тракту. Але щоб використовувати кішок із лікувальною метою, їх потрібно любити. Якщо ви боїтеся цих тварин, марно сподіватися на допомогу. Їх не можна видресирувати, тим більше змусити. Якщо любов і довіра взаємні, формується тандем. Кіт починає розуміти людину на інтуїтивному рівні, почуває, який у нього настрій, емоційний стан. І якщо щось не так, намагається допомогти. На жаль, через особливості природи кішок фелінотерапія поки не отримала широкого розвитку. Кошки, вони достатньо своєнравні, це правда. Но если вы нашли своего животного, если вы его правильно воспитали, а кошки, они воспитываются. Некоторые считают, что кошку невозможно воспитать. Это неправда. Кошки воспитываются даже вне зависимости от породы или беспородные. Но если он нашел своего хозяина, и они понимают друг друга, это будет идеальная гармония. Действительно, кот будет с тобой разговаривать, с тобой контактировать, помогать. Это будет замечательное время. Перш ніж завести вихованця, кота чи собаку, потрібно бути готовим до цього. Адже йдеться не про іграшки або розваги. Якщо в сім'ї ростуть занадто емоційні діти, рекомендується заводити кішок. Якщо ж вони відстають у розвитку – собак. Присутність у будинку тварин позитивно впливає на всіх дітей. У них формуються такі риси характеру, як психологічна зрілість, відповідальність, доброта. А ще домашні улюбленці лікують не тільки тіло, а й душу. Причому порода ролі не грає. Доказано, що сімейні цінності вище процентне соотношення у людей, в сім'ях, в яких є животні. Будь-то птичка, будь-то кошечка, будь-то собака. Особливо важливо знати про те, що терапевтичним ефектом владеє практично кожне животне. Музика.
Застосування верхової їзди в лікувальних цілях називається іпотерапією. Цей метод реабілітації рекомендований насамперед дітям. Він включає в себе не тільки верхову їзду. Іпотерапія починається в той момент, коли дитина приходить на стайню, знайомиться із конем та тренером. Ну а далі йде посадка на коня та верхова їзда, під час якої опрацьовуються всі основні групи м'язів, покращуючи загальний м'язовий тонус організму. Тому іпотерапія – це один із найдієвіших способів відновлення при ДЦП. Вона допомагає зняти спастичні затискачі, розширюється спектр рухів і м'язи розслаблюються. Темп коня позитивно впливає на вестибулярний апарат і нервову систему. Є багато вправ на координацію, міжпівкульна взаємодія. Крім того, їзда на цій тварині має психотерапевтичний ефект. Гіппократ, наприклад, радив їздити верхи меланхолікам, оскільки це звільняє людину від темних помислів і викликає думки веселі та ясні. До речі, німецькі вчені створили тренажер, який точно повторює коливальні рухи коня. Однак такого ефекту, як при іпотерапії, лікарі досягти не змогли. Складніше і дорожче в утриманні коней обходяться дельфіни. Метод ще менш доступний, але популярний у всьому світі. Як і інші методи відновлення, із застосуванням тварин, дельфінотерапія в першу чергу спрямована на роботу з фізичними та психологічними порушеннями. Дельфіни добре дресируються, а значить можуть бути зручним інструментом в руках тренера-терапевта. Вони комунікабельні і добре відповідають тому, з ким взаємодіють. Терапевтичну роль надає і середовище проживання дельфінів – вода. Вона розслаблює тіло, заспокоює пацієнта. Заняття із дельфіном у воді – це гідромасаж м'язів внутрішніх органів, витягування хребта пацієнта, що в комплексі призводить до зміцнення фізичного здоров'я людини. А взаємодія з дельфіном викликає позитивні емоції. На даний час дельфінотерапію не визнає офіційна медицина. З боку дельфінотерапевтів тривають розмови про те, щоб ухвалити відповідні документи, розробити стандарти, як це було зроблено із каністерапією. Поки це напрацювання та переговори. Будемо сподіватися, що офіційні програми та рекомендації ми зможемо отримати вже за кілька років. Ми розповідали про найпоширеніші і найзатребуваніші 4 методи реабілітації за допомогою тварин. Однак брати наші менші дійсно є володарями неймовірних здібностей та можуть все. З кожним роком анімалотерапія стає все популярнішою. Тварини вчать дітей читати і спілкуватися, дають підтримку людям похилого віку, допомагають дорослим розібратися в собі. Вони сотні років рятують нас від різних хвороб, натомість нічого не вимагаючи. Хіба що трохи доброти, їжі та простої людської уваги. В одному з випусків нашої програми ми трішки доторкнулися до строкатого світу інтелектуальних, але дуже примхливих риб, які називаються цихлідами. Ми розповіли, що в природі мешкають ці красені в озерах Африки, Азії та Америки. І говорили, що усі вони відрізняються один від одного не лише житлом, але і якостями. Зважаючи на це, акваріумісти розділили цих риб на африканських і американських цихлід. Сьогодні ми детальніше розповімо про те, що ж представляють із себе мешканці африканських озер. Ці риби достатньо непривередливі. Єдине условие, яке для содержания цих риб нужно, это територія. Это самый главный фактор, который влияет на поведение этих риб. Для африканских цихлид специально готовить воду не нужно. Наша запорожская вода к этому приспособлена. Они прекрасно себя чувствуют, даже размножаются. Единственное условие, когда рыба начинает болеть, вы можете добавить обычную поваренную соль, в среднем чайную ложку на 20 литров воды. Маловицы не совсем требовательны к составу воды, но они очень требовательны к количеству. То есть ваш водоем, в котором будут ваши рыбки жить, он должен быть не менее 100 литров.
потому что малавийцы, опять я повторюсь, рыба довольно территориальная и требующая, ну, как бы, достаточно больших территорий на одну особь. Это в среднем 30 сантиметров для хорошего самца. На своей территории он может несколько самок содержать и как бы нереститься с ними, если все в порядке с кормом и с содержанием вашего аквариума. Температура води, в якій живуть цихліди, є основним чинником, котрий впливає на їхнє забарвлення і розмір, якість потомства і здатність до розмноження. Температура содержання цих риб від 24 і вище. Вони крепкі, в принципі, виносливі, але все-таки лучше держати їх в середній температурній зоні – 24-26. Могут, конечно, в некоторых случаях могут выдерживать и 23-22, но это временное явление. Лучше не экспериментировать. Помічено, що знижену температуру цих ліди приносять набагато легше, швидше відновлюються, ніж після підвищеної. Проте в низькотемпературних умовах ці риби з віком не набирають своє незрівнянне забарвлення. Причому підвищення температури згодом не призводить до відновлення кольору риб. При інкубації крицих лід у воді з температурою нижче оптимуму затримується розвиток личинок і зменшується відсоток виходу мальків. Африканські цихліди не привередливі в своєму содержанні. Єдиний головний фактор для їх содержання – це кислород. Тому важливо для них, во-первых, помимо фільтра, ще мати компресор, для того, щоб ці риби відчували себе комфортно. Річ у тому, що розчинений у воді кисень є найосновнішим чинником зростання, розвитку і розмноження цихлід і має набагато суттєвіше значення, ніж інші хімічні показники води. Саме брак кисню призводить до найвідчутніших неприємностей при утриманні цих риб – захворюванням, поганому росту, відмови від їжі і розмноження та врешті-решт загибелі. Акваріум з цихлідами має бути обладнаний потужною цілодобовою системою аерації, що запобігає навіть у крайніх випадках нестачі цього газу у воді. Іншою після аерації запорукою гарного настрою цихлід є регулярна зміна води. Її частота залежить від багатьох показників – від щільності годування, об'єма акваріума, кількості риб і їх розміру. В середньому це 25% один раз на тиждень. Підміняти воду в акваріумі ви можете прямо з крана, тому що в вашому випадку водойом у вас достатньо великий, тому відстояну воду лити не обов'язково. У наступному випуску програми «Наші домашні улюбленці» ми розповімо про схильності і темперамент африканських цихлід, їхнє спільне проживання з іншими мешканцями домашніх водойм і про кількісне утримання цих риб в акваріумі.